Галина Олександрівна Шпектор зі Спадського займається вирощуванням кімнатних декоративних квітів. Колись дитяче захоплення переросло у хобі, і тепер жінка має у своїй колекції чимало різновидів рослин. Із батьків ніхто цим не займався ділами, і сестра не займається, я тільки я знаю. З дитинства клумбочки робила, на вулиці дуже багато було квітів, а зараз вже на вулиці сил вроді як немає, а тут от круглий год. Жінка говорить, що ніколи не рахувала квіти, щось дарувала друзям, а щось нове додавала до своєї колекції. Галками, і глоксініями, і якими тільки калами, і гераніями, ну, перечислять можна, звісно, уйму. І ці гіпіастроми, от, які ці цвітуть, різні всякі були. Зараз от це кали сходять, теж різноцвітні всі були. Ну, лучше всего мне понравилось ахименис и калерии, вот маленькие они еще, да. Но они как будто зимой спят, можно от них отдыхать, следить только за их резонками. Галина Олександрівна розповіла, що все життя займалася вирощуванням цієї краси для душі, але останні роки все ж спробувала продавати квіти. Вообще-то всю жизнь я занималась для себя. Мне как бы жалко. Было всегда куда-то продавать. А сейчас вот занялась именно для... Хочу попробовать. Покажи. Вот это уже самые большие, типа вот они подросли. Семья. Ахименицы. Вот я выписываю резомки, потом их размножаю всяческими способами, и листиками, и отросточками, и как только можно. Жінка дуже старанно доглядає за кожною квіткою та запевняє, що для вирощування рослин потрібні терпіння та любов. На терпіння треба бути, тому що хочеться іноді полити більше, поковырятися, посмотреть, що там як внутрі. Мені здається, найбільше це терпіння. А потім, ну, любов к цветам, звісно. Ну, я читаю багато об них, о цветах, як... Каждый цветок же требует своего ухода. Тот южный, тот более не южный. Тот любит тепло, тот любит влагу, тот наоборот сухо. Вот стрептокарпусы, например, они должны сухие быть постоянно. Вот, а фиалки, типа фиалки, но фиалка вот еще в воде может, а этот нет. Калы то же самое. Сначала, пока они прорастают, они должны быть менее влажные, потом они любят влагу. Галина Олександрівна також вишиває та в'яже. Вона переконує, що всі ці захоплення тішать їй душу та підтримують в житті.